Депутати Краматорська ухвалили комплекс заходів щодо боротьби з коронавірусною інфекцією в місті. Ініціатором позачергової сесії міської ради, яка дала змогу почати фінансувати антиковідні заходи у місті, став голова планово-бюджетної комісії Олександр Гончаренко. Його підтримали депутати. На позачерговій сесії міської ради депутати проголосували за рішення на підтримку медиків, які працюють з хворими на COVID-19, проте не отримують доплати від Національної служби здоров'я України. Лікарям виділили додаткові кошти на доплати. Також ухвалили низку заходів в рамках перерозподілу коштів всередині бюджету Краматорська. Медзаклади міста отримають нові ліжка, додаткові медикаменти, запаси кисню, дезінфектори та засоби індивідуального захисту. Депутат міської ради, голова планово-бюджетної комісії Олександр Гончаренко подякував усім, хто підтримав це рішення. Він зазначив, що прийняті рішення – це лише перший крок. У зв'язку з пандемією головне завдання міської влади – захистити життя людей. Медицині у Краматорську давно потрібна належна увага, а не ситуаційна. Цим рішенням встановлюється розмір доплат від мінімальної заробітної плати, встановленої на 1 вересня 2020 року, відповідно до категорії медичних працівників, лікарям у розмірі 90%, фахівцям, які відповідають кваліфікаційним вимогам, затвердженим Міністерством охорони здоров'я, у розмірі 75%, та молодшим медичним сестрам у розмірі 50%. Очікуваний обсяг витрат на здійснення заходу згідно штатних розписів на період жовтень-грудень 2020 року становить 3 мільйона 39 тисяч. До депутатів звернувся також головний лікар міської лікарні номер 3 Олена Катальнікова. Вона закликала виконавчу владу та депутатів об'єднати зусилля для вирішення проблем міста. Врачі, медсестри, санітарки, ми такі ж люди, як і ви. У нас є сім'ї, у нас є діти. Мужья, жены. И мы, как и вы, не хотим быть заражены и не хотим болеть. Наш коллектив работает и будет работать, и мы готовы оказывать помощь населению нашего города. Единственное, что мы просим, это всех объединиться и помочь нам в решении наших проблемных вопросов. Не понаслышке знаю, что бюджет не резиновый, но и мы не железные врачи. Поэтому только вместе сообща мы можем найти какой-то конструктив и принять решение о том, что наши вопросы будут решены, и мы сможем качественно оказывать медицинскую помощь. Під час сесії декілька депутатів міськради виступили з критикою в бік виконавчої влади. Вони вважають дії керівництва міста щодо вирішення коронавірусної проблеми недостатньо оперативними. Ви задекларували створення штабу при горисполкомі. Полгода пройшло. Вчора ми на бюджетній комісії слухаємо, що перша лікарня буде готова к прийому больних через місяць. Поэтому убедительна просьба. Штаб ваш діє, ну як він діє, не знаю, але місяць срока нікого не устраює. Максимум до кінця октября перша лікарня повинна бути запущена по два відділення по боротьбі з ковідом. Деньги там виділили, деньги є. Наразі не виключається, що у випадку появи інших термінових питань депутати знов зберуться на позачергову сесію.